Віце-президент Асоціації стоматологів України Олександр Вахненко говорить, що захворювання на карієс в Україні в декілька разів перевищує європейські показники. На жаль, згорнуті всі ті надбання, які були в нас раніше по профілактиці, ну, наприклад, де діє програма профілактики стоматологічних захворювань, яка була загальнодержавна на початку нульових років. Практично ліквідовані кабінети, які були в кожній школі. На сході, на Донбасі, за офіційними даними наших обстежень, серед бійців наших 95-98% – це люди, які потребують стоматологічного лікування. Президент Української асоціації профілактичної та дитячої стоматології Лариса Хоменко на конференцію підготувала доповідь про захворювання парадонта у дітей. Є на нашій спеціальності дві дуже головні проблеми, як то кажуть. Це карієс, ураження твердих тканин зуба та проблеми парадонту, розповсюдженість яких зростає з кожним роком. І не приділяти цьому увагу неможливо, бо закінчується все тим, що видаляються такі зуби ось уже в віці 18-20 років. І проблема полягає в тому, що треба закликати стоматологічну спільноту до ранньої діагностики цих захворювань. Про історію та досягнення стоматологічного факультету Івано-Франківського національного медичного університету розповідає його декан Олександр Бугарчук. Цього року вона приурочена до 40-ліття нашого стоматологічного факультету, бо, власне, у 1978-79 навчальному році він був створений, прийняв своїх перших студентів. І за період існування вже близько 5,5 тисяч випускників отримали дипломи лікарів-стоматологів, працюють в практичній медицині, працюють в науці стоматологічній, як в Україні, так і за кордоном. Тетяна Куліковська, Роман Кочершук, ЮА «Карпати».